Вибух у банківському відділенні пролунав близько 3-ї ночі. У приміщенні нікого не було. Місце події огородило обмежувальною стрічкою. Тут і досі працюють слідчі. Іван Каденко мешкає у 9-поверхівці на проспекті Льва Ландау. Каже, вночі чув хлопок. От верха, вон у мене окна. Згори у мене он вікна, 3-й поверх. Поглянемо на годинник, 3-я година ночі. А воно ж темно. Як бабахнуло, у мене аж вікна затріщали. Я виглянув, а воно темно, не бачити. Мешкаю у цьому будинку, на 4-му поверсі. Пограбували банк, заходили поліцейські. Ні, чесно, не чув. Кажуть, навіть люди на 1-му поверсі не чули. У відділенні вибиті вікно і двері. Всередині пошкоджені стіни та стеля. Я звичайно мегабанки, а мегабанк не приймає домофон. Я зазвичай до мегабанку ходжу, а мегабанк не приймає сплату за домофон. Бачите, я пройшла метрів 300, а тепер 300 знову назад і ще метрів, може, 400. Загалом потрібно ще кілометр пройти до іншого. Яка сума збитків, прес-секретарка Ощадбанку Оксана Байдова каже. Ще не встановлено, я не можу вам сказати, мені уповномочено коментувати, поки ведуться слідчі на оперативні дії. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Телефоном розповіла речниця Нацполіції області Оксана Калмикова. Внаслідок події сталося загоряння приміщення, яке було ліквідовано силами співробітників Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Під час гасіння вогню представники ДСНС побачили, що у приміщенні пошкоджений банкомат. Вони відразу викликали поліцію. Відповідно до санкцій статті передбачає вона покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Банкомат Ощадбанку у Харкові підривають вдруге за місяць. 2 тижні тому невідомі вчинили вибух у стадіонному проїзді. Тоді гроші не вкрали. Маргарита Дешкіна, новини на Суспільному, Харків.